Майже 5 мільйонів гривень на пилосмок протягнула на сесії міська влада Черкас, хоч сесію збирали через коронавірус. Але серед змін до бюджету виявилось і це придбання. Про це повідомляє видання 18.00. Дорожній пилосмок хочуть купити для комунального підприємства «Челуаш». Його очолює, нагадає, однопартієць міського голови Черкас Олексій Мельник. Стільки ж, скільки на один пилосмок місто загалом спрямувало на боротьбу з коронавірусом. Майже 5 мільйонів гривень витратять на закупівлю обладнання для міської інфекційної лікарні та на стимулювання медиків, що працюватимуть у зоні ризику. Додам, що вчорашня сесія позиціонувалася як засідання з обмеженим доступом і скликалася для запобігання поширення коронавірусу.